Па-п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 а
нам на Саратовську 41. Саратовська 41, сідайте. Але нам потім треба буде ще в одну точку забрати дітей з садочку. Ну давайте, давайте. Дому. Давайте. А скільки це коштувати? Там не знаю, зараз розберемо. Сідайте. У вас же ж такий маршрут, його ж вирахувати треба. Давайте, сідайте. Нас багато? Вас троє, да, наскільки я розумію? Да. О, доброго дня. Сідайте, закривайте двері і отримуйте свою порцію щастя у вигляді програми таксі. Ого! Що це за програма? Шайтан! Ви не знаєте, що таке програма таксі, так? Розказуємо вам. Значить, дивіться. А ви їдете безкоштовно. Ви протягом поїздки відповідаєте на запитання, і якщо відповідаєте правильно, то отримуєте гроші. Запитання складні. Запитання складні, але перед тими легкі, а перед тими середні. І вони не тільки легкі, середні, важкі, вони ще й коштують 50 гривень, 100 гривень і 200 гривень. Єдине, що неприємне може з вами статися, ви можете зробити три помилки, і після третьої помилки я зупиняюсь, і ви виходите. Так, ну що, ви згодні? Зараз я розкажу вам ще про один приємний момент, але поки поїхали. У вас є дві підказки. Перша підказка – це ви можете комусь зателефонувати. Один раз. Друга підказка, яку ви можете взяти – це ви виходите на вулицю і питаєтеся людей на вулиці. Треба було з собою якогось вундеркінда брати. А що, я бачу двох. Чому би і ні? Дивіться, дівчата, насправді все не так страшно. Приклад. Перше легке запитання. Яку частину власного тіла загубив віслючок Іа в казці про Вінні-Пуха? Я. Це був хвіст. Хто буде відповідати, дівчата? Це був хвіст. Одностайна відповідь. Хвіст? Так. Це правильна відповідь. Правильні відповіді зароблені перші 50 гривень. Поїхали. Наступне легке запитання. Тисяча мільйонів – це скільки? Мільйон? З трьома нулями. Мільярд. Ми вважаємо, що це мільярд. Мільярд. І це безумовно. Правильна відповідь. Тисяча мільйонів – це і є мільярд. Слухаємо наступне легке запитання. Що саме у футболі називають сухим рахунком? Здається, коли… Між іншим, не тільки у футболі. Здається, коли 7-0, да? Ні. Це ж не теніс, це футбол. Сухий рахунок, може, це у когось, коли у когось 0? Ні, це у когось нуль, а потім ще в тебе там. 7. Ні, на 7. Ну що, давайте, вже доходьте до якоїсь згоди. Значно, має бути нуль. Ми думаємо, так, що якщо у футболі команда зіграла в суху, так, то це означає, що вона не забила жодного голу. Ну, тобто це рахунок нуль. Приємно, що ви все-таки дійшли до згоди. І відповідь ця вам на радість правильна. Насправді, якщо рахунок 0-0, це теж в суху. Але і 8-0 в суху, 9-0 в суху, 1-0 в суху. Тепер я вже буду це пам'ятати. Все життя. Врешті-решт зібралися. А слухаємо наступне легке запитання. Який метелик через свою пристрасть до вовняних виробів визиває шквал аплодисментів? Це моль. Ми думаємо, що це моль. Але я не впевнена, що на українській мові вона теж буде. А українською мовою я, на жаль, не знаю, як це слово буде. Українською мовою воно буде міль. Це правильна відповідь. Наступне легке запитання. Яке українське місто названо на честь відомого українського письменника? Іван Франко. Ми думаємо, що це Івано-Франківськ. Івано-Франківськ. Так. А як він раніше називався? Це також легке запитання. Ні, це просто вже для загальної ерудиції. Я не знаю. Не знаєте, так? Да? Івано-Франківськ раніше називався Станіслав. І це абсолютно правильна відповідь. Дійсно, Івано-Франківськ – це єдине в Україні місто, яке називається на честь відомого письменника. Вже весело? Так, вже нам весело. Вже весело, вже заспокоїлись, вже нормально, все в порядку.